В Чернівецькій області у минулому році зареєстрували 5,5 тисяч звернень громадян. 685 з них отримали безоплатну вторинну правову допомогу. Допомога потрібна різноманітна. Кримінальні, цивільні, господарські та адміністративні справи турбують буковинців. Громадська організація виграла грант, по якому залучено громаду, вже новостворену, яка об'єднує три села, і їхні юристи безпосередньо надають допомогу громадянам. Тобто є розуміння у нових керівників оцих об'єднаних громад, що це проблеми їхніх громадян, їх потрібно вирішувати на місці. У нас було створення на базі існуючих центрів, тобто нашого Чернівецького регіонального, а також трьох місцевих – Кельменці, Вижниця, а також Чернівці – було створення системи бюро вторинної правової допомоги, яка, власне, уже почала надавати також і правові консультації, різноманітну правову інформацію нашим громадянам. Головна ідея цих бюро полягала в тому, щоб правова допомога, якісна правова допомога, стала ще й близькою до мешканця села, селища, міста. Зі створенням територіальних громад населення стало більш свідомим, говорять спікери прес-конференції. Люди нарешті зрозуміли, перш за все, правова грамотність потрібна їм самим. Тож тепер шукають різноманітні шляхи її покращення. На сьогодні наші адвокати чи представники від наших центрів судяться з управлінням пенсійного фонду, з управлінням соцзахисту, виграють справи на користь громадян, коли виплачуються невиплачені суми, коли перераховуються недоплачені пенсії. Тобто в якійсь мірі у нас уже, як у центрів, виникають проблеми стосунків з відповідними державними структурами, хоча ми є також фінансуємося за рахунок бюджету. Якщо вам потрібна безоплатна правова допомога, якщо ви бажаєте дізнатися, кому і на яких правах вона надається, зателефонуйте на гарячу лінію безкоштовного телефону, який наразі бачите на своїх екранах. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.